Вегетаночки, Мінський монтажний хасло на Суезі. Приїхав до любимого тестя. Мацавати систему відеоназірання на його малую радіму. Спочатку запустив на землі, каб перевірити, чи працює, бо підв'язував Hikvision до рейку, до Хуа. І ведаєте, що працює. Конечно, пришлось крышечку поябаться, как подлучить 1 до 1, але все працює. Хотел настроить камеры, а тут пришел специалист и занял ноутбук. Бабушка, он подошел к экрану и... Ну вот и все, выконано. Показать вам мое ноу-хау. Как не загорадживал виноград камеру, прикрутил я до палки. Адьё. Треба будзе яшчэ 6 камер набыць, каб астатнія каналы запоўніць. Так. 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 Посчитай, сколько их там. Так. 1,